Откуда пацаны? Ці кадри вже увійшли в історію як ілюстрація початку гібридної війни на сході України. 12 квітня 2014-го російські диверсанти стрілкової Гіркіна захопили міста Слов'янськ та Краматорськ на Донеччині. Наступного дня в Україні почалася антитерористична операція. С организованным, продуманным сопротивлением, с подготовленными инженером отношений позициями, с налаженной и отлаженной системой огня, с подготовленным с личным составом противника. Майже три місяці українські десантники, спецназ Збройних сил, Нацгвардії та СБУ намагалися вибити з міста проросійських бойовиків з мінімальним ризиком для мирних жителів. Терористи не скористалися можливістю скласти зброю під час перемир'я, тож 1 липня сили АТО розпочали масштабний наступ. Судьба Слов'янська рішалася в боях в районі Ямполя, Кривої Луки і Новониколаївки. Була проведена класична операція на окруження. Одною з цілей операції ставилось те, щоб збіжати кровопролитних вуличних бойов внутрі міста і розрушення самого міста. Під загрозою повного оточення банда стрілкова Гіркіна з великими втратами втекла зі Слов'янська. 5 липня українські силовики увійшли в покинуте місто і підняли над ним синьо-жовтий прапор. Ми успішно, минувавши їхні засідки, пройшли в самий центр міста Слов'янська, де нам випала честь із Василем Ковальчуком, Владом Волошиним підняти прапор над адміністрацією міста Слов'янська. Увечері того ж дня український прапор замайорів і над сусіднім Краматорськом. Сьогодні в Слов'янську за участі президента відзначили другу річницю визволення міста від терористів. В ході урочистостей президент вручив ордени і медалі 26 військовослужбовцям Збройних сил та Національної гвардії. Олександр Візгін, Військове телебачення.